Для проведення дослідження нам необхідно штатів з пробірками 5-відсотковий розчин натрій нітропросід, 10-відсотковий розчин натрій OH, оцетова кислота крижана, зразок сечі номер 1, зразок сечі номер 2, автоматичні піпетки. Нумеруємо пробірки. Пробірку номер 1 додаємо зразок сечі номер 1. Пробірку номер 2 додаємо зразок сечі номер 2. Кожну пробірку додаємо 0,5 мл розчину натрій-гідроксид. Во всі пробірки додаємо 5 крапель натрій-нітропросида. Спостерігаємо за зміною забарвлення. В обидві пробірки додаємо 0,5 мл оцетової кислоти крижаної.